Я знайшов. Що знову впікся вихлопною трубою, сліперику? Та це ж брудна булька. Зі своєю брудною округлістю. Я знайшов у танцювальній вибірці. На допомогу. Рятуйте. Допоможіть. Врятуйте нас. Рятуйте. Оце та крабовий паштет. Головний ворог морських суперменів – брудна булька. Очам не вірю. Тобі їх не врятувати. Вони скуті силою поверхневого натягу. Ти не зрозумів. Ти мій улюблений суперлиходій. Можна автограф? Ні, ні, плаский дурню. Назад, олівець. А, він же гострий. Ага, you said...